на поточний ремонт вулиці Агнона в місті Бучич. Збаражський район. По об'єкту капітальний ремонт вулиці Паркової міста Збараж зменшити обсяг фінансування на 5 тисяч гривень та внести доповнення у перелік. Капітальний ремонт вулиці Кантемирівці міста Збараж з фінансуванням мінус 5 тисяч гривень. Лановецький район. По об'єкту реконструкції вулиці Новосілка і Польова в місті Ланівці зменшити обсяг фінансування на 90 тисяч гривень та внести доповнення у перелік реконструкції вулиці Шкільної міста Ланівці з фінансуванням 90 тисяч гривень. Монастириський район. Обсяг фінансування, передбачений для робіт з капітального ремонту вулиця Горішня місто Монастириська, перерозподілити на поточний ремонт вулиці Долішня місто Монастириськ. Підволочиський район. Обсяг фінансування, передбачений для проведення робіт з капітального ремонту вулиці Хмельницького, Шухевича, Лисника, зосередити на капітальний ремонт вулиці Хмельницького 299 тисяч гривень та збільшити обсяг фінансування на поточний ремонт вулиці Панська, село Гнилиці Підволочиського району на 1 тисячу гривень. Підгаєцький район.